Миколаєві реставрують один з історичних об'єктів – турецький фонтан у Яхлубі. Як раніше виглядав фонтан та на якій стадії відновлювальні роботи? Дивимось. На сьогодні фонтан огороджено будівельним парканом. А ще кілька тижнів тому тут водили екскурсії. Турецький фонтан – одна з тих споруд, що збудована майже разом з містом за наказом Григорія Потьомкіна. Вода до нього підводила зі Спаського джерела. Фонтан практично не змінився з моменту спорудження, проте деякі зміни були. В радянські часи для чогось прилаштували поруччя. Крім того, з часом рівень ґрунту дуже піднявся. Це стало помітно з початком ремонтних робіт. Зараз будівельники переймаються проблемою, як зробити так, щоб фонтан знову запрацював. І, звичайно, що намагаються надати йому початкового вигляду.